Ковпачок з мікрошефом Мареком. Всім привіт! З вами я, мікрошеф Марек та передача «Кухарський ковпачок». Сьогодні я буду самий перший раз сам готувати паску. Я вже робив паску, але мені допомагала мама тоді. А паска – це такий хліб, це традиція від Великдня в Україні. У мене тут багато продуктів, і я буду показувати процеси, як я буду готувати паску. Спочатку я вам покажу, які продукти потрібні для паски. 5 шклянок муки, велика шклянка молока, 100 грам дріжджів, 150 грам маргарину, 8 яєць, 150 грам цукру, цедра з одного лимона, родзинки і цукати. Спочатку треба підігріти молоко, розім'яти дріжджі, влити тепле молоко в дріжджі, додати ложку цукру, перемішати. Я відмірив 5 шклянок муки, і поки дріжджі з молоком і цукром будуть бродити, я відділю білки від жовтків в яйцях. Родзинки треба обережно залити гарячою водою. Жовтки збити з цукром і додати ванільний цукор. Натерти лимонну цедру. Я відділив жовтки від білків і змішав жовтки з цукром і ванільним цукром і лимонною цедрою. І наші дріжджі підійшли. І якби змішаємо це все з мукою і робимо тісто. Опара підійшла і булькає. Муку викласти в миску. Обережно додати опару. Додати жовтки з цукром. І акуратно перемішати. Розтопити масло. І почати місити тісто. Додати масло в тісто і продовжувати місити. Тісто я замісив і ще буду 30 хвилин місити. І потім воно мусить 1,5 години рости. Тісто трішки вже підійшло, і тепер треба додати цукати і родзинки, і перемішати потім. Ось так підросло тісто. Тісто підійшло, і воно таке пахуче. Пахне дуже добре. Поки тісто підходило, я намазав форму маслом і додав туди сухарики. Таку форму треба заповнити тістом на третину. Пасочки я зробив форми і тепер їх треба трішки помазати білками.
Це я люблю. Тепер наші паски можна відправити в духовку на 45 хвилин. Температура 190 градусів. Ось готові пасочки. Паски треба остудити. Для помадки треба змішати цукрову пудру і лимонний сік. Поки готувалися пасочки і остригали, я з моїм братом гуляв на вулиці і бавився. Пасочки праві готові, тепер треба тільки презентацію зробити. Я зробив крем, додав туди сахарну пудру і лимонний сок. І тепер буду робити презентацію. Візьму одну паску. І я не робив великі паски, бо в нас малюткий кошичок. Так. Ось такі пасочки в мене вийшли, дуже красиві і дуже, напевно, смачні. З вами був я, мікрошеф Марк та передача «Кухарський ковпачок». Всім па-па і смачної пасочки! Якщо вам сподобалось, тисніть лайк і поширюйте. Кухарський ковпачок з мікрошефом Мареком.